Вітаю, час новин на Суспільному. В студії Ріка Авдєєва, сурдопереклад Аліна Краєвська. Судове засідання щодо зміни голові Херсонської облради Владиславу Мангеру запобіжного заходу поновили о 13-й після перерви. Засідання триває. Самого Мангера доставили до Печерського райсуду столиці, де він зараз перебуває під наглядом співробітників СБУ. Про це повідомив його адвокат Дмитро Ільченко. Нагадаємо, радницю Херсонського міського голови Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою в липні 2018-го. За 3 місяці вона померла в лікарні. Наприкінці квітня цього року в офісі генпрокурора заявили, розслідування у справі завершили. За версією слідства, напад на Гандзюк замовив голова Херсонської облради Владислав Мангер, а організував Олексій Левін, помічник-консультант депутата тієї самої облради. Обидва свою причетність до злочину заперечують. Безпосередніх нападників засудили вони за ґратами. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання з англійської та історії складали сьогодні випускники 11 класів. Тестування проходило в онлайн-режимі. Абітурієнтам запропонували скласти ЗНО не в закладах освіти, а вдома через погіршення епідеміологічної ситуації. Як пройшло тестування херсонських випускників в нових умовах, сьогодні бачили наші кореспонденти. 11-класник Олексій цьогоріч вступатиме до столичного вишу на факультет романської філології. Сьогодні у нього ЗНО з англійської. У зв'язку з тим, що було змінено процедуру проходження пробного ЗНО, треба зайти на Херсонський регіональний центр оцінювання якості освіти, це їх сайт. І я заходжу до свого особистого кабінету учасника пробного ЗНО. І ось тут я можу скачати і завантажити будь-яке з тестових зошитів ЗНО, з якого я проходжу. У понеділок хлопець склав пробне ЗНО з української мови і ділиться враженнями. Українська мова проходить 180 хвилин. Я створив собі умови такі, як приблизно, тобто чорна ручка, маска і 180 хвилин я засік і виконував завдання. Це мій зошит, завдання, тут були тексти і українська література, ось тут і твір. Після проходження тестів результати треба занести на сайт, розказує Олексій. Ось тут є сервіс визначення результатів пробного ЗНО 2020, де можна зайти до свого визначення результатів і, наприклад, ось я заходжу до англійська мова і заповнити бланк А, і я повинен перенести усі результати, які я відмітив ручкою у бланку. Щодо твору, то його повинен перевірити вчитель, і тоді я теж можу занести свої відповіді сюди, зберегти їх, і мені покаже кількість тестових балів та кількість тестових балів ДПА та за шкалою 200 балів та 12 балів. Разом з Олексієм на пробне ЗНО зареєструвались іще 6 тисяч абітурієнтів в області, розказав директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко. Вони сьогодні мали змогу зайти в свої персональні кабінети, скачати зошити, які вони замовляли, тобто ті предмети, на які вони реєструвалися, і фактично вдома, використовуючи мережу інтернет, пройти ці тестування відповідно до технологічних карт і часу, на який відведено це тестування. Потім вони мали змогу взяти свої правильні відповіді, бланки відповіді і внести в електронний бланк для визначення правильних результатів. По завершенню пробного ЗНО за 8 днів на абітурієнтів чекає основна сесія. 25 червня ми очікуємо на початок основної сесії зовнішньо-незалежного оцінювання, знову ж таки, з урахуванням того, що нічого не буде змінено, так само, як це відбулося з пробним зовнішньо-незалежним оцінюванням. Вона повинна проходити очно, вона повинна проходити в пунктах тестування, вона повинна проходити з усіма вимогами головного санітарного лікаря Міністерства охорони здоров'я, з отриманням соціального дистанціювання, з використанням дезінфікуючих засобів масочного режиму, але вона повинна відбуватись в пунктах тестування. Ксенія Сівіна, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон. 12 червня на Херсонщині усі пункти були готові до проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Увечері цього дня Кабінет міністрів вніс зміни. Через погіршення епідеміологічної ситуації тестування в закладах освіти було заборонено. Питання проведення основної сесії ЗНО, сказав головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко, будуть розглядати 20-22 червня. Станом на...
Нагадаю, станом на 9 годину 17 червня у Херсонській області нових випадків інфікування коронавірусом COVID-19 не виявили. Всього в області 183 випадки COVID-19. З них 174 людини одужали, шестеро інфіковані, троє людей померли. За даними Херсонської облдержадміністрації, в Україні на 9 годину 17 червня 33 234 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 943 пацієнти померли, 14 943 одужали. За добу виявили 758 нових випадків. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я України. Як перетворити хобі на роботу? Херсонка Майя Дорофєєва створює свічки з натуральних матеріалів. Процес виготовлення сьогодні бачили кореспонденти Суспільного. Зараз про це коротко. Технологію виготовлення свічок з натурального воску Майя Дорофєєва вивчила сама. Це складний процес і пошуки були довгими, говорить жінка. Вогонь все-таки там, це дуже мощна стихія. Вогонь – це дуже могутня стихія. І завдяки вогню, завдяки свічкам можна досягати абсолютно різних результатів. Свічки використовуються для очищення. Вони добре впливають на здоров'я. І коли ми загадуємо бажання, запалюємо свічку на день народження. І завдяки цій могутній стихії вогню ми досягаємо результатів. Для виготовлення свічок Майя використовує натуральний віск. Воск я заказую. Віск я замовляю на Західній Україні. У них дуже якісна вощина. Тобто вона сертифікована, без різних додатків. Натуральний бджолиний віск я використовую в залежності від того, яка це має бути свічка. Якщо це звичайна свічка, то виготовлення не дуже довге. Якщо це свічка створена спеціально для людини, то її можу виготовляти 1-2 дні. Свічки бувають різні – декоративні, ті, що виконують бажання, громовиці, говорить Майя. До воску іноді додаються ефірні олії, а також лікарські рослини і трави, деякі з них вона збирає сама. Можна збирати полин, троянду, липу, м'яту – те, що доступне. Деякі трави я замовляю. Беремо просто цвіт лаванди і зовсім чуть-чуть, ну, тобто це для більшого аромату. Совсем немножечко можно посыпать, только надо, чтобы не попадались крупные кусочки, потому что оно потом может вспыхнуть. Виготовлені свічки майстриня декорує ляним мережевим або стрічками. Такая вот свечечка будет гореть 5 часов. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. На цього день у мене все. Бажаю вам лише приємних новин. Більше інформації вже о 19:00. Побачимось!